Witam wszystkich, kto oglądają moje programy na zdrowiu. Dziękuję bardzo, że jest dużo chętnych na to, o czym ja mówię. Jeszcze raz chciałbym powiedzieć. Wiele ludzi myśli, że ja tutaj wiele zajmuję się tymi sprawami nagrywania i tymi tematami, ale na to mnie niewiele jest czas. I ja to wszystko od ręki planuję. Dzisiaj zaplanował ten wywiad i myślę, że będzie bardzo ciekawym i zapotrzebowanym. Wiele ludzi mają różne problemy z wirusami, bakteriami, grzybami i grzybica czasami dokuczają ludzi na to, żeby нормально функционовать. И я повем, что есть вели метод и натуральных, и лечничих, которые делают, ну, достаточно скутечно, але можем поведеть не до конца. Во всичко то врацая, и часами чего пошукивать иные методы, не те, которые делали в честь. Я хотел бы здесь на самом початку поведеть о том голосовании, которое здесь и будет. Я аккурат хотел бы задать на початку питание и в тракте той аудиции, того вывяда, той размовы, ежели кто отповедь праведлова, альбо венцей праведлова, как иные, ну то будет, выиграя снова ульговый такой турнус в России на 90% будет промоция, такая знижка. И то снова будут только те, кто были в честь у меня по сродку в Сибадицах, альбо в России, альбо здесь в честь. Также кто не был, прошу, можно не отповедать, бо то уж будет тогда трошечки замешание с тем, кто выиграет. Также я барза похом тех пациентов, которые до мне приезжали, и хотел бы, чтобы они еще продолжили свою такую, достали такую возможность еще приехать и поправить свое здоровье. О что ходи с тем питанием, которое я тебе дам. Мы здесь и будем разговаривали на темат гжибицы. И есть, я лечу, снова, только я. Иные имеют иное здание, але в том и проблема питания, же то мое здание, и ежели кто отповедает так, как я мыслю, так и кто иный, если мыслит так, как я, то будет имел возможность приехать до мне на 2 тигодни. Также я буду разговаривать здесь о гжибице и о четырех сродках, которые я лечу делают скутечнее на гжибицу. Какие это сродки? Я вкрутке повем, такую сказувки дам, а далее уж будете мыслить сами. И прошу поведеть на все четыре сродки, тем, которые я мыслю. В тракте размовы я подам праведловые отповеди, вы сами зразумеете о заходе. Также прошу помыслить, я скажу вкидаю. Первое, о чем будем размовляли, то будет сродок с одной стороны химичный, с другой стороны натуральный. То один сродок, который и химичный, и натуральный можно лечить. Другий сродок так само может быть и натуральный, и химичный. Также два сродки уж сказувки такие есть. Третий сродок, то будет зёло, и четвертый сродок, то тоже будет зёло. Два зёла и два сродки натурально и химичные. Также можно лечить так.
Ja dlaczego dzisiaj rozmawiałem na ten temat? Zadzwonił mnie do mnie jeden mój pacjent, bardzo dobry pacjent, szczęśliwy, że uzdrowił się od dużej dolegliwości. No nie będę nazywał jego imię, ale powiedział, że zrobił badanie i ma tam niekie grzyby w sobie i chciałby ich zniszczyć. I na tyle rozreklamowała lekarka ten preparat, który mu przypisała, że on pisze mnie, wysłał też recept i pisze, że taki lek powinien dostać każdy, bo to działa na wiele grzybów, na które w ogóle nic nie działa. No, ja zadzwonił do niego i mówię, wiesz co, ja myślę, że nie ma nic na świecie lepiej za naturalne rzeczy. I podejrzewam, że te leki, które tak mocno reklamują, to będzie ukryta, można powiedzieć, będzie ukryty naturalny środek, który naturalny sposób nie sprzedają, bo to naturalny i kosztuje nic, a będzie rozfasowany w tabletki, kapsułki albo coś takiego, no i to będzie już kosztowało majątek. No i on był zaskoczony mojej takiej odpowiedzią i ja mówię, no pokup ten środek i będziemy robili z tobą takie badanie, co to jest. Він мовить, у нас же нема лабораторії, щоб збадати, як ми будемо збадати. Можна збадати в натуральний спосіб. Ну, повідомляю йому, що зробити і як збадати. І зараз будемо мислити, як то ліпше зробити, щоб збадати цей сродок. Давайте помислимо, які сродки натуральні діляють на грибицу. Бардзо моцно делають. Я лічу так сродок, можна повідати, номер один, який вживають на світі від грибиці, то є сода. І мовлю йому, віж що, як ти покупиш ті таблетки, ростуч ті таблетки, розпусти в воді і дай там квас. Также первый сродок, то есть сода, уже я поведял. И чтобы справдить, чи то сода, чи не в этой таблетке, он взял, попробовал додать, распустил в воде таблетку и додал квас цитриновый. Когда даешь до соды квас цитриновый, то повинна быть такая пяна, барбельки, и повинна быть такая реакция. Квас з засадой дає таку реакцію, дуже повітря виходить з води. Ну і що? Оказалося, жениться. Нема жодної реакції на то. Я був заскочений, я мислив, що то повинна була бути сода. Ну, мовлю зараз, йому вже треба справдити ще інший сродок, який може бути теж скутечний. Справа в чим? Грибиця розвивається в організмі, велі родзаю грибиці є, і розвивається в організмі, коли дуже засади або дуже квасу в організмі. І вилечити від грибиці, я так лічу, можливо, або додати кваса, або додати засади, тієї самої соди. І фактично, як зміняєш pH, pH, і втеди грибиця умирає з поводу того, що вона теж любить якоюкольвік єдну флору в організмі. Розумієте, ні? Для чого організм працює зле, і або він цей засадовий, або він цей заквашений? Бо зле працює в антропі.
wszystkie korzenie problem takich, można powiedzieć, no, schowany tam w antropie. Także jeżeli wątroba nieczyszczona źle pracuje, no to albo zakwaszony organizm, albo zasady dużo. I co dzieje się dalej? No, sprawdzamy dalej, bierzemy znowu tabletkę i dodajemy do tej rozpuszczonej wody teraz sodu. Jeżeli to będzie kwas, a ja myślał, że możliwe jest kwas cytrynowy, to też bardzo dobrze działa na grzybicu. W razie czego, jeżeli organizm zasadowy, to kwas akurat działa bardzo dobrze na ten grzyb, który rozwija się, ten rodzaj grzyba. No i co? Znowu zero reakcji. Także ja teraz powiedział wam, jakie mogą być skuteczne metody. Dwa już. Pierwsze to zasada soda może działać. Druga to kwas cytrynowy na przykład też działa w wielu sytuacjach bardzo skutecznie na grzybicu. Dlaczego ja na przykład nikomu nie radzę używać tylko sodu albo tylko kwas? Bo nie wiadomo, jaka sytuacja w organizmie i co tam dzieje. Zbadać to bardzo ciężko. A użył i jedno, i drugie, to już wiele jest problem z głowy, można powiedzieć. Dlaczego ja wam mówię, że kilka metod trzeba użyć, żeby coś naprawić. No i co? Eksperyment, można powiedzieć, prawie nie udał się. I my zrobili dwa badania i no, to okazało się nie kwas i nie zasada. Nie soda i nie kwas cytrynowy, który ja myślał, że możliwe w pierwszej kolejności będzie. Ale my przedłużyli eksperyment. Mulu teraz bierze tu tabletkę do buzi i rozgryzi i zobacz, co to jest na smak. Ну, розгриз він таблетку колейную, і мови так обжитка, така не смакуюнця, ну, не добра таблетка на смак. Я йому втеди мовлю, а помислі, можливо, може щось припомніть тобі, що то, можливо, пілу. Він мовить, о, так. Bardzo podobny. Mówię, a u ciebie jest piolun? Jest piolun jak kozioła. No i mówię, teraz bierz piolun do ust. Powoli gryzij ten piolun i zobacz, czy ten smak, czy nie. No i on wziął piolun, pogryz troszeczkę. Powiedział, że bardzo dużo podobny. Ну, дуже подобне, але не те. Я мовлю, ну як, ясна справа, що не те, але й он фактично. Ну, мовлю, ну так, фактично то пьолун. Ну, для чого не до кінця як пьолун, бо таблетки були білі, перше. Додали якийсь склад, щоб то замаскувати цей пьолун в тій таблетці. Я спеціально не буду мовити, як назвати цих таблеток. От грибицы. Для чего? Ну, не хотел бы псуть репутацию фирмы фармацевтичной, чтобы мне позднее стягали. Але я вам только мовлю, как то дело и для чего. Аккурат пелун нормализует уклад травяневый, забивает дуже вирусов, бактерий, грибов и рабаков. І то фактично в хінах лічиться лік номер один, я би повідав так. Зьола номер один в хінах. І хінчики з того пьолуна дуже дуже різних речей роблять, і єдночесні, і прошок уживають, там, і такі опалення роблять, моксотерапію, ну, велі-велі речі. І повім, що пьолун акурат є нейтральний, і він не засадовий і не квасовий.
Także тут цікава річ, що казалось, як тільки я побачив, що нема ні засада і ні, ні квас, то я одразу помислив, що то є зьоло і то є пьолон, бо він нейтральний і дуже моцний на всі розаї пасажитів і живіцю одночасно. Я мислю, що може моцній зьол і не існіє на такі речі. Зараз фармацевти хотіли б заказати, не знаю, чи в Польщі то ж заказали, продажу пілуна. На цілому світі хінчики тим пілуном заробляють мільярди, щоб ви взяли доларів, а в Європі хотіли б заказ, щоб продавати безпосередньо, і ніхто, щоб не пришказав їм таблетки або щось іншого, замаскований пілун в таблетках. Ну і що? Фактично ми викрили натуральними способами, поданням натуральним, той лік, його складник, головник, який діляє на живіць. Так що я вам хотів би приказати і повідати, ну то зьола, пьолун, то сказувка знову є, четі. Є ще єдне зьоло, яке я лічу дуже моцне, яке діляє несамовіто на грибіцю і одночасно на велі теж розаю вірусів, бактерій, теж грибов. То сродок, ежели ви побачите, мало хто робить такі бадання на чи то венцей квасов в тих зьолах, чи то венцей засади, а я кожне зьоло якби роблю дуже бадання. Ви даже не помисляєте о тим, що є в зьолах дуже таких складників, о яких ми не подоживаємо даже. І що діло, які елементи в тим є. Так що тут ну, велі речей укритих для нас і мало інформації. Наприклад, та сама сода, наприклад, я хотів би відсрочити відповідь на третє, на четвертий елемент, щоб ви помислили, що то є. Ми тут розмовляв на трошечки інший темат. Для чого, наприклад, я теж подав, що є лячнічим сродком, яким на воді мінеральній, наприклад, яку подають на івенцій лячнічий для серця, наприклад, від хвороб на серце. І оказалось, що то сродки, які води мінеральні, які посідають в собі венцей соди, засади венцей. Дуже просте бадання. Даєте квас цитриновий і йде дуже дуже таких борбелек. Так що можете справдзати самі, що посідає якими речами. Або даєте соду, або додаєте квас цитриновий. І то ж ви знаєте, що є в різних складниках, в різних елементах і як то діляє. Так що я вас трошечки школю тему, щоб ви могли теж справдзати, як це є натуральними методами, справдзати без лабораторії, без нічого, як то робили в Чесні. Ну, і зараз я вам повім о зьолі, яке є моцним елементом, який є кваси. Кваси різні, то не квас цитриновий, відвротні, а кваси різні, різні радзаю, але кваси. І теж дуже реакція така в сочки від того зьола, дуже реакція на соду. Так що, ежели ми дадим до сочка з того зьола соду, то буде знову реакція. І що то є за зьоло? Я дам ще одну сказувку. То дуже добре діляє на
brudawki. Na эндзиду, на, ну, на вели таких долягливостей. С того зела я раблю кропли на очи. Ну и уж, зразумели, что это есть? То есть куча зела. Глисника, альбо есть куча зела, это две назвы польские. В России по-российски это есть назва чистотел. Чистотел – это стопроцентовая назва зёла, которая отповедает тому, что оно робит. То очищает целое тело, чистит его и ликвидует вели проблему. Проблемы, связанные с вирусами, бактериями, грибами. Ну, повем же, на брудавки я не знам, ну, дуже инных, наискоточнейших метод, а что это есть брудавка, то теж есть радзай гжибицы. То вирус папилломы, который фактично, которым страшит всех кобет, от которого мыслить, же есть проблем с раком шейки матиц. Фактично, вирус папилломы ликвидуется яскольчим зелом без проблем, и замест того, чтобы робить щепенки неведомо чем и як, то фактично можно пукать отваром яскольчего зела, то можно уживать харбатку от яскольчего зела. Вели информации в интернете, вы забачите, же от им зеле написано, же оно труется. То бздура, кламство, ашуство, то зело не труется. Даже в дужих давках уживали люди, я даже уживал, и нема жадного эффекта труется. Также тут дуже дезинформации специально для того, чтобы люди не уживали эффективные сродки натуральные. Зараз я би хотів, щоб ви ну, помислили над тим, що я мовив. І якщо ви хочете звальчити жибіцей, які у вас є сродки, то єдин радзай таблеток, єдин радзай препаратів або сродків натуральних, він не дасть дуже ефект. Для чого? Есть вели радзаю жибицы и есть вели причин тего. И в связи с тем не пришкодить попробовать, например, те четыре методы поколее для того, чтобы ужить и позбавиться от проблем, связанных в организме. Але все, что надо делать в мяру. Як это мяра, як это давка. То інні тема. Але надіюсь, я вам повідяв то, що хотів повідяти, що є сродки, які шкодає фармацевтика, і вони є на 100% сродками натуральними. То крадіж, можна повідяти, то ашуство, яким займається медицина, которые займаются фармацевтичные фирмы, кеды они продукуют свои таблетки на подставе тих зёл, которые сами робят заказ, чтобы их никто не уживал, бо они есть наискуточнейшими сродками на свете. Также я вам молю о том же натура и только натуральные жечи есть и в природе, и даже в тех леках, которые вы уживаете, только вас ошукуют, что то есть сродки химичные, то есть сродки 100% зеловые, с которых вы альбо взяли вытёнг, альбо пофарбовали, чтобы то невидочно было, что то есть, альбо додали что-то иного и укрыли натуральный сродок, чтобы его не было видочно, что то есть. Также я
Życzę Wam zdrowia, szczęścia i używać tylko naturalne rzeczy, a nie te chemiczne środki, bo te dodatki, nawet, które dodają dla tego, żeby ukryć, ja liczę, oni działają niedobrze na organizm. Także to Wy powinni sami zdecydować, co dla Was korzystne, 100% naturalne, czy na 50% naturalne, rozumiecie, nie? Także тут jest nad czym pomyśleć. Dziękuję bardzo za uwagę i zobaczę, kto ж там ciekawy mnie odpowiedział, czy nie odpowiedział na moje pytanie z tymi środkami, 4 środka, które ja liczę, działają bardzo skutecznie na grzybicę. Dziękuję bardzo za uwagę. До видения. Веселых свят. Чистка наилепшая. Причу вам.